Це тут наші волонтери, які приїжджали ремонт робити в цьому будинку. Вони також копали каналізацію. Тут така земля, тут такі тверді, дуже глина. То їм довго це вийшло копати. І вони цим копали також. І вони підписували свої імена. Це ми плануємо, щоб ці кімнати було тут місце для місцевих із цього села, які зараз проживають десь в Ніколаєві. І вони хочуть повернутися сюди в село, але нема куди повернутися. Вдома у них розвалений, немає нічого, розрухи один. І поки вони обстраюють свої там хати чи літні кухні, ремонт поки роблять, щоб вони могли би тут тимчасово жити. Наскільки я знаю, немає тут в цьому селі священника православного. Ми узнали про цього будинку дні молитви через громаду, через адміністрацію, і вони сказали, що можемо тут ремонт робити. Також, може, на майбутнє тут буде церква. Які тут церкви буде, я точно не знаю.